Привіт-привіт! Сьогодні у нас велике свято. Свято, на яке чекали маленькі і великі рожево-окулярні. Словом, всі, хто впевнений, що святий Миколай обов'язково виконує їхні бажання, за які вони впродовж року гарно працювали та вчилися. З вами Світлана Смілка та ми на Pink Party. Рожеві окуляри разом зі студією свята Овазіо та кафе Глорія підготували для дітей свято мандаринок, цукерок та здійснення бажань. День Святого Миколая. Не сумнівайтеся, ми були чемні. Розпочинаємо веселитися, грати, фотографуватися. Але почекайте, чому ми тут зібрались? День Святого Миколая в кожній країні святкується по-своєму. Але незмінним залишається те, що Святий Миколай є чудотворцем. І тому обов'язково усі чекають цього дня для справжніх сюрпризів і надзвичайних подарунків. Для кожного з нас цей день особливий. Не тільки тому, що ми всією телевізійною родиною зібралися в одному колі. А тому, що кожен турбується, чи Миколай прочитав його листа, чи подарує дарунок. А це, повірте, нелегка справа. Залишимо ці філософські роздуми. Свято є свято. Наш Миколай нас не образив. Кожен активний учасник ігор та забав отримав свій презент. А ще замовив на вушко бажання на наступний рік. Кожен своє. Іграшку, велосипед, а хто братика, бо самому страшно спати. Миколай всіх чує. Який же день Святого Миколая без солодощів? Їх організатори свята приготували достатньо. Ніхто не залишився голодним. Віршики біля ялинки, конкурси для найменших вихованців і друзів рожевих окулярів завершилися веселими танцями та частуванням. Добрі справи ти робила цього року, щоб отримати подарунки на Миколая? Я старалася бути відмінницею, також отримати добрі оцінки, слухати батьків та інших. Цього року, щоб отримати подарунки на Миколая, допомагав мамі, татові і старався добре вчитися. Я допомагала прибирати мамі, вкладав свого братика, якому зараз 3 роки, та молив у собі. Я допомагала їсти робити мамі. Я допомагала бабусі, я ділилася з сестрою і все. Я мамі допомагала іграшки збирати, мити підлоку. Святий Миколай завжди віддячує тим людям, які творять добро. А наше казкове свято добігло до кульмінації. Всі задоволені та щасливі. Попереду Новий рік і Різдво, а це значить, що буде ще більше щастя, радості, цукерок та подарунків. З вами була Світлана Смілка. Па-па!